ці два місяці, які були карантинні, є. Ми без карантину, ми працюємо, устраняємо пориви, ставимо світильники. Вот. Я би хотів коснутися одразу, ну, зарплату, ми реалізацію більш-менш держимо, не дивлюсь на кризис. 90% 4 у нас реалізації йде. Тобто я не знаю, я слухаю там виступлення моїх, як називається, претендентів на мою посаду. Ми держимо 94%. І втрати до реалізації ніякого. Там кажуть, що якщо у нас 83% в тому місяці була реалізація, то втрати повинні составити 17%. Це ерунда. Втрати і реалізація – це різні речі. Я хочу коснутися до наших проблем і боргів. На сьогоднішній день ми енергосбуту повинні за спожиту електроенергію 2 мільйона 911 тисяч 63 гривні, 67 копійок. Це без нарахування втрат. Вони нам виставили претензію, ми направили їм лист проханням реструктуризувати ці борги. Ну, ви знаєте, що на сесії винесені питання виділення коштів нам на погашення електроенергії ще 2 місяці назад. Ну, сесія не состоялась, раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто, борги ростуть. У нас найбільша проблема, у нас інкасо стали знімати гроші кожен день. Тобто, якщо держава виставляє інкасу кожне утро, то зняли 200 тисяч, то 40 тисяч, навіть в п'ятницю зняли 2 тисячі. Було на счеті 2 тисячі, і ті вийшли в державу. Значить, Павло Іванович, я хочу сказати, що треба приймати якесь рішення по водоканалу. Тому що вже пішла коса на камінь. Із-за політичних ігор нас ставлять на коліні. Ну, полмільйона зняли з нас денег сразу. Ну, я розумію, ми повинні державі, розумієте? Ну, давайте будемо говорити так. Надо, якщо санація, давайте приймати санацію. Пристанавливати все це лесбіянство, розумієте? Тому що по-другому це не зовеш. Ми тут друг другу розказуємо, у кого рубашка длиннее, розумієте? А фактично ми йдемо далі і далі, розумієте? Поворотна допомога 9 мільйонів 541 892 2 гривні. Я ще хочу наголосити, шановні керівники, батьки, даючи поворотну допомогу, ви заганяєте водоканал далі і далі в торгу. Ну, я не знаю, чому ми не можемо розглянути різницю в тарифах і давати по цьому мільйону все тому, що ви повинні нам, різницю в тарифах. Це так, знаєте, держати на привязі водоканал далі. ДФС України борг чуть-чуть зменшився, 14 мільйони 852 тисячі 272 гривні, без судів. Позитивне те, що ми робимо, ми працюємо, без денег, як би ні було, міняємо труби, ми робимо це. Ну, без модернізації підприємства невозможно якусь частину втрат зменшити. Ну, труби 40-літні, 20-30-літні давності. У нас край архісложна ситуація в тунелях на радіозаводі. 4 листа я вже всій комісії написав, хоча б мене пригласили раз і спитали, чого ти пишеш ці листи? Дійсно, от крупні підприємства, які ще працювали за часів Радянського Союзу, там же зрозумійте, якщо крупне підприємство, там води залишилися деякі, може, скритні. Зрозумієте, про що я говорю? Щочек, наприклад, на великому підприємстві поставили входної, а там ще 3-4 входи є ще. Оці питання подивіться, бо дійсно, по втратам це проблема у вас номер один. У нас в тунелях йдуть центральні труби водопостачання. 500-ті, 300-ті труби йдуть на город. Вони вже прийшли в таку негодність. Вони від них залишилась тільки пленка. Вони ржавіють, відпадають. Я хочу, щоб комісія виїхала. Вийдемо туди, дайте заключення. Завтра порве трубу, город залишиться без води. І город буде місяць без води. Тому що там тунелі. Там просто так робити не будуть, розумієте? Щоб не відкладувати довгий ящик, завтра на 11 часов збираємо комісію, Плакса, Лагунов, представитель ЖКХ, ваш главний інженер, я думаю, достатньо. 4 чоловіка комісіонного. Давайте по світильниках. Ми провели тендер
на 2 мільйони 145 тисяч, 1,5 тисячі світильників. Значить, ну, привели на очікувану вартість. Світильники ми отримали, зараз 560 світильників, ми стали, вже 160 поставили. Ви бачите, що центр міста, від переїзду, ну, перша задача була поставлена мером, від переїзду до центру, від центру до набережної, від переїзду до центру, з тої сторони, як на Шевченко, і від пушки сюди, город, центр засвітить. Сьогодні ми закінчуємо центр. Я вчора проїжджав, ну, я так порівнюю з тими, що було, то є, здвиги є. Другий етап. Ми від пушки будемо ставити світильники до виїзду з міста, там, де поліція. До Кам'янки. Там у нас лікарня, ну, будемо говорити так. І у нас вже ми на, поставили світильники на мосту, стоять вони. Ми просто цей період соєднімо, участок, і тот участок ми соєднімо, і цей виїзд вже буде. І потім слідчий етап це вніс туди на виїзд, як на Черкаси, Кашпірську, Кашпіровську. Це от все. Ну, є проблема. На сьогоднішній день ми проплатили 560 світильників і на цьому ділі останавливаємося. І в нас немає, і ми остановимося по той причині, що і коштів на установку цих світильників нема. Якщо ми раніше там за счет водоканалу ставили, за счет води, я цього робити не буду.